говорить стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. У четвер, 24 травня, відбулося чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради. Його відкрив і вів міський голова Стрия Роман Шрамов'ят. Про виконання міського бюджету за перший квартал 2019 року доповіла начальник фінансового управління Лариса Коваль. Про підготовку господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період у 2019-2020 роках доповів перший заступник міського голови Роман Маланій. Про нагородження учнів міста преміями імені Героїв Небесної Сотні Андрія Корчака та Юрія Дяковського доповіла начальник відділу освіти Оксана Матвіїв. Про виділення коштів з міського бюджету на видання книг доповів начальник відділу культури міськвиконкому Богдан Бойко. Розглянуто також питання про виділення коштів з міського бюджету на підписку преси, про надання одноразової грошової допомоги громадянам міста, про присвоєння громадянці міста почесного звання «Мати-героїня», про дозволи на обдарування неповнолітніх, про оформлення та реєстрацію права власності, про взяття на квартирний облік, про оформлення договорів найму житла, про переведення житлових приміщень в нежитлові, про продовження оренди нежитлових приміщень, про затвердження умовних часток земельних ділянок, збудованих приміщень для нарахування плати за землю, про дозволи на продаж квартир і інші питання. З усіх розглянутих питань прийнято відповідні рішення. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Щороку 23 травня ми відзначаємо День Героїв, започаткований другим великим збором Організації українських націоналістів у 1941 році. Цей день – це день нашої слави, пам'яті про тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність української держави. Травневі дні назавжди вписані в історію національно-визвольної боротьби українського народу. 3 травня 1925 року трагічно загинув один з ідеологів українського націоналізму Микола Міхновський. 25 травня 1926 року поліг смертю хоробрих головний отаман української армії Симон Петлюра. 23 травня 1938 року загинув від рук московських убивць засновник Української військової організації та Організації українських націоналістів полковник Євген Коновалець. Своєю відданістю справі Української революції, самопожертвою, вони разом з побратимами очолили та продовжили визвольну боротьбу українського народу, стали прикладом служіння нації. Ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв ОУН-УПА, які боролися з окупантами, мучениками, які відбували тюрми і концтабори. Віддаємо шану героям сьогодення, Небесної Сотні, а то усім, хто без сумнівів і вагань став на захист кордонів рідної землі, відстоюючи ціною власного життя волю і незалежність української держави. У цей день народної пам'яті та любові члени спілки учасників АТО Стрийщини, представники патріотичних організацій разом з музейними працівниками та школярами у рамках акції «Героям слава» висадили три ялинки з території розташування бункера ОУН-УПА, віднайденого поблизу села Корчина на Сколівщині, на території меморіального комплексу «Борцям за волю України». Після цього відбулася презентація публіцистичного збірника «Але ми ще прийдемо до вас» громадського активіста, краєзнавця Богдана Сидорака. Урочистості з нагоди Дня Героїв продовжилися зустрічами ветеранів АТО зі школярами міста у музеї-садибі родини Бандерів та по школах Стрия.
Зустріч шкільної молоді з новітніми героями нашого міста та лекція наукового працівника музею Наталії Гульчевської «Родина Бандерів, родина героїв» не залишили нікого байдужим. Відбувся флешмоб, присвячений Дню Героїв біля пам'ятника будителям на Майдані Незалежності, організований освітянами міста. А о 17-й годині в міському будинку культури відбувся концерт під промовистою назвою «Моя Україна – Героїв країна», присвячений Дню Героїв за участю колективів Стрийської хорової школи «Щедрик». Завершилася ціла низка урочистостей до Дня Героїв факільним походом від музею садиби родини Бандерів до Майдану Незалежності, де біля пам'ятника будителям пройшло віче за участю політичних сил та громадських організацій міста. Про це детальніше наш кореспондент Володимир Кепич. З нагоди Дня Героїв 23 травня відбулася смолоскипна хода від музею садиби родини Бандерів до Майдану Незалежності, де відбувся урочистий мітинг, який розпочався гімном українських націоналістів. Поминальну панахіду за героями української нації відслужили отець Андрій Бінас, кафедральний храм Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, протоієрей Михайло Зубкович, декан Стрийського деканату Православної церкви України, село Ходовичі, протоієрей Іван Сас, декан Жовківського Кам'янсько-Бузького деканату Православної церкви України. До присутніх звернулися отець Андрій Бінас, протоієрей Михайло Зубкович, окружний керівник організації українських націоналістів Микола Магас, голова Стрийської станиці братства УУН УПА Ярослав Ільків, депутат Стрийської міської ради, голова Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів Ростислав Готь, керівник національно-визвольного руху «Правий сектор Стрийщини» Михайло Алексєєв, керівник Стрийського осередку політичної партії «Національний корпус» Василь Білинський, начальник штабу Львівського осередку політичної партії «Національний корпус» Трух Хоробрий. Була продекламована молитва націоналіста та урочисто запалені святкові фаєри. На Стрийщині теж вшанували героїв України. 23 травня на алеї пам'яті героїв Небесної Сотні, що поблизу села Фалиш, відбулося районне свято з нагоди Дня Героїв. Захід розпочався з внесення учасниками районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», Державного прапора України та Революційного прапора УУН. Поминальну панахіду за героями України відслужили священнослужителі Української греко-католицької церкви та Української православної церкви у супроводі народного хору «Унісон». У своєму слові настоятель катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия, декан Стрийський отець Мирон Гринишин зазначив, що сьогодні ми віддаємо данину пам'яті не лише героям минувшини, а й вшановуємо героїв новітніх, які жертвують своїм життям за соборність та незалежність нашої батьківщини. Він закликав молитися також за тих героїв, які виведуть Україну на європейський рівень життя. Керівники району поклали квіти до меморіального пам'ятника героям та з нагоди Дня Героїв вручили грамоти членам Стрийської станиці братства УНУПА, Стрийського міжрайонного братства воїнів національно-визвольної боротьби, спілки учасників АТО Стрийщини за особисті заслуги і відданість ідеалам української держави. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, а на завершення спільно виконали гімн націоналістів «Зродились ми великої години». Представники патріотичних організацій разом з школярами Лисовицької школи-ліцею висадили ялинки недалеко від пам'ятника Герою України Тарасу Брусу, згадавши героїв, які загинули у визвольній боротьбі на східних теренах України проти московських загарбників. З бані Лисовицької ми поїхали в Моршин, розповідає учасник акції Ярослав Ільків. У Моршині біля санаторію Говерла, де мають відпочивати учасники визвольних змагань, також висадили ялинки як пам'ять про героїв. А Львівщина урочисто відзначить свято героїв у неділю 26 травня.
О 9:30 стартує естафета студентів Львівського державного університету фізичної культури з Білогорщі, місця, де загинув Роман Шухевич. Студенти принесуть вогонь центральними вулицями міста на Личаків на 76-те поле, де поховані воїни Української Галицької армії та сучасні герої, що загинули під час російсько-української війни, наголосив директор департаменту внутрішньої та інформаційної політики Львівської ОДА Андрій Ковальський. О 10:30 відбудеться покладання квітів та лампадок до могил на полі почесних поховань номер 67 та перехід на 76-те поле. О 12-й годині біля пам'ятника Степану Бандері відбудеться громадське віче. Після віче пройде рух колони учасників заходу за маршрутом: пам'ятник Степану Бандері, вулиця Бандери, вулиця Коперніка, проспект Свободи. Будемо зупинятись біля пам'ятних таблиць Роману Шухевичу, Євгену Коновальцю тощо, зазначив Андрій Ковальський. О 13:30 відбудеться урочисте проходження представників учасників АТО, ветеранських, волонтерських та патріотичних організацій, учасників Революції Гідності та медиків Майдану, молодіжних громадських організацій та студентської молоді по проспекту Свободи. Завершиться захід виступом оркестру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучала інформація про те, як відзначили День героїв на Стрийщині і про те, як планується відзначити День героїв на Львівщині у неділю 26 травня. А ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 22 травня у середу відбулася ювілейна всеукраїнська проща духовенства Української греко-католицької церкви до Перемишлян з нагоди 10-річчя проголошення блаженного Омеляна Ковча покровителем душпастирів Української греко-католицької церкви та 75-ї річниці мученицької смерті і 135-річчя від дня його народження. Прощу очолив отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. А 19 травня пройшла 27-ма молодіжна піша проща зі Стрия до Гошівської чудотворної ікони Матері Божої на Ясній Горі. Ми приходимо на це місце, щоб відкрити для себе таїнство постаті Божої Матері, котра тут промовляє до вух наших сердець, щоб ми наповнилися Божою мудрістю, яка міняє життя, звернувся до паломників Преосвящений Владика Тарас, єпарх Стрийський, вітаючи усіх присутніх на цій багатотисячній літургії. А з нагоди тижня подружжя в Україні, який тривав цього року з 12 по 17 травня, за співпраці єпархіального інституту душпастерства подружжя та сім'ї святих Йоакима і Анни, у Стрию демонстрували фільми про подружнє та сімейне життя. Зокрема, учасникам заходу було запропоновано переглянути кінострічки відомого режисера Алекса Кедріка «Вогнетривкий», «Відважні» та «Кімната війни». Кожен з цих фільмів розкривав окрему грань та особливість сімейного життя. В рамках тижня подружжя в День сім'ї, який святкують щороку 15 травня в ресторані «Опал» Стрия, відбулися романтичні зустрічі, участь у яких взяли 15 подружніх пар з різних парафій Стрийської єпархії. Захід проходив у два етапи. В першій частині отець Тарас Бабій, ректор єпархіального інституту душпастерства подружжя та сім'ї, разом з дружиною Христиною розповіли присутнім про життя італійського подружжя П'єтро та Жанни Беретта Молла. Головний акцент було зроблено на вибраних уривках з листування цього подружжя, яке розкриває велич і красу їхньої подружньої любові. У другій частині зустрічі подружні пари за смачним десертом мали змогу тет-а-тет пошукати відповіді на запитання, яким має бути чоловік чи дружина, щоб допомогти бути щасливим чи щасливою. Що слід робити, аби сім'я щораз більше перетворювалася у світлицю, де царюватиме Христос? Що робити уже завтра, аби подружнє життя ставало все кращим і освячувало? Після обговорення, на завершення, подруги висловили слова взаємної подяки одне за одного. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия»
з підсумками подій тижня, що минає. У Львові розпочався тренінг «Соціальна згуртованість. Проектна діяльність та розвиток громад» у межах проекту «Підтримка реінтеграції ветеранів конфлікту на Сході України та їхніх сімей». Проект, який впроваджує Міжнародна організація з міграції та фінансової підтримки Європейського Союзу, передбачає надання грантів ініціативній групі у кожній громаді розміром до 12 тисяч євро для впровадження проєктів соціального згуртування та залучення усіх груп населення до активної участі на рівні громади шляхом реалізації соціальних, культурних, освітніх, спортивних та інших ініціатив. Разом з тренерами учасники та учасниці тренінгу говорили про явні та неявні ідентичності людей, які з них сприймаються в суспільстві позитивно, а які негативно. Також училися визначати власні ідентичності. Після цього перейшли до принципів розроблення ідей проєкту. Дослідили проблеми, які потребують вирішення у Львові. На черзі набір групи у стрію. Необхідно набрати 40 ветеранів війни на Сході, в тому числі не менше 4 жінок-ветеранок для проведення дводенного тренінгу в стрію. Термін набору до кінця травня. Грант на обрані курси до 400 євро. Львів був першим містом, тепер черга стрія. Детальніша інформація про участь в проєкті у Фейсбуці на сторінці спілки учасників АТО Стрийщини. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. Відбулося засідання комісії по розподілу бюджетних коштів на книговидання під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Відповідно до положення про порядок надання фінансової підтримки видавництва книг, інформаційних видань, брошур, затвердженого рішенням виконавчого комітету Стрийської міської ради від 20 листопада 2018 року, вирішено виділити кошти на видання книги з серії «Славні стрияни» Остап Нежанківський, Романа Сов'яка, автор ідеї та керівник проєкту Віктор Романюк. Принагідно нагадуємо, що нині, 24 травня, відбудеться презентація навчального посібника Уляни Молчко «Публіцистичні нариси Кирила Студинського, Нестор Галицької музики, Михайло Вербицький та Остап Нежанківський у моїх спогадах». У програмі «Слово про книгу» отця Юрія Олійника, Людомира Філоненка, Олександра Немеловича, Лариси Соловей, Любові Целюх, Лесі Гульчевської і Галини Пасічник. Музичні номери у виконанні хору Церкви Благовіщення Пречистої Діви Марії. Програму веде заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею Верховина Зеновія Ханос. Презентація відбудеться у виставковому залі Стрийського краєзнавчого музею Верховина по вулиці Тараса Шевченка, 107. Початок презентації о 15 годині 30 хвилин. Вхід вільний. Додамо, що навчальний посібник видано до 150-ліття від дня народження академіка Кирила Студинського та 155-ліття від дня народження отця Остапа Нежанківського. І принагідно про ще одну презентацію, яка відбудеться 29 травня. Це книга авторства отця Тараса Пошивака «Священомученик Петро Вергун», мощі якого є в одній з церков нашого міста, а саме у Благовіщенській церкві. Презентація відбудеться 29 травня о 12 годині в Стрийському районному будинку культури по вулиці Євгена Коновальця, 4. Присвячене видання 15-літтю від найдення і перевезення чесних мощей священомученика з Сибіру в Україну. Учасники презентації матимуть змогу безпосередньо поспілкуватися з автором історичної праці та ознайомитися з довготривалим процесом збору інформації про життя, діяльність і духовний подвиг священника, котрого святий Іван Павло ІІ під час пастирського візиту в Україну у 2001 році проголосив блаженним Української греко-католицької церкви. Презентація, нагадуємо, відбудеться 29 травня о 12 годині в районному будинку культури по вулиці Євгена Коновальця, 4 у Стрию.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. В понеділок 20 травня в середній школі номер 6 відбувся другий підсумковий етап конкурсу есе «Моя найкраща подорож в Європу» з нагоди Дня Європи серед учнів закладів загальної середньої освіти міста. Про це детальніше наш кореспондент Володимир Кепич. 20 травня у приміщенні Стрийської середньої школи номер 6 відбувся другий очний етап конкурсу есе «Моя найкраща подорож у Європу» з нагоди Дня Європи серед учнів закладів загальної середньої освіти міста Стрия. Перший заочний етап конкурсу передбачав написання есе учнями 6-11 класів. Під час другого етапу, в якому прийняло участь 17 учасників середніх шкіл номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, відбувся в мультимедійному представленні публічний захист письмових робіт. Вітаючи учасників, начальник відділу освіти Оксана Матвію зазначила, що Україна споконвіку в Європі. В середні віки тут існували бібліотеки, населення було освічене. Побажала подати успішно свої рефлексії від подорожей Європою, а хто ще не побував, здійснити захоплюючі подорожі по всій Європі. Журі у складі начальник відділу освіти Оксана Матвіїв, начальник відділу молоді та спорту Оксана Лисишин, завідуюча метод кабінетом відділу освіти Надія Пістун, методист метод кабінету Леся Романишин, методист метод кабінету Ірина Суховецька, визначило призерів та переможців конкурсу есе. Подяками відділу освіти були відзначені Юлія Гапонюк, школа номер 2, розповідь про Нідерланди, Марта Мушинська, школа номер 9, розповідь про Європу, Софія Левандовська, школа номер 4, розповідь про Відень, столицю Австрії. Федоришин Марія Ірина, школа номер 5, розповідь про Вроцлав, Польща. Марта Гаврилів, школа номер 5, розповідь про Краків, Польща. Назар Проців, школа номер 6, розповідь про Амстердам, Нідерланди. Марта Принда, школа номер 8, розповідь про Рим, Італія. Марія Кравчук, школа номер 10, розповідь про Будапешт, Угорщина. Третє місце зайняли Юлія Дубик, школа номер 7, подорож до Нідерландів, Мілана Покінська, школа номер 2, подорож по Румунії та Греції, Наталія Чубата, школа номер 3, подорож по Ліхтенштейну, Швейцарії, Бельгії, Соломія Лацик, школа номер 3, подорож Прага, Париж, Рясів, Польща, Марія Христина Жураківська, школа номер 5, подорож до Парижу та Риму. Друге місце отримали Анастасія Лозовик, школа номер 4, подорож по Будапешту, Празі, Відню, Дрездені. Перше місце вибороли Христина Сіра, школа номер 1, Лондон, Великобританія, Софія Ключик, школа номер 8, Варшава, Польща. Оксана Лисишин та Ірина Суховерська вручили переможцям відповідно грамоти, подарунки та солодощі. Було зроблено фото на пам'ять про цей цікавий конкурс, присвячений Дню Європи. І продовжуючи освітянську тематику, хочеться згадати про ще один неймовірно цікавий і потужний захід, який відбувся у нашому місті. Пройшла всеукраїнська інтернет-конференція з нагоди 110-ї річниці від дня народження Степана Бандери «Невідомий Бандера. Людина і міф» на базі музею садиби Степана Бандери. У конференції взяли участь учні та вчителі усіх закладів загальної середньої освіти міста Стрия та учні середньої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 12 міста Сєвєродонецька Луганської області. Мета конференції – поглибити знання учнів про Степана Бандеру та розвинути їхні наукові зацікавлення. Організатори заходу – методист відділу освіти Стрийської міської ради Ірина Суховерська та голова методичного об'єднання вчителів історії міста Сєвєродонецька Ганна Стасюлевич. Учасників конференції привітала начальник відділу освіти міста Стрия Оксана Матвіїв. Учнівський хор середньої школи номер 3 під керівництвом Марії Вільшанець виконав марш українських націоналістів «Зродились ми великої години». Учасники конференції переглянули театралізоване дійство
в гостях у родини Степана Бандери. У головних ролях – отець Андрій, Руслан Каліцун, головний спеціаліст відділу молоді та спорту, сестра Оксана – Оксана Кобрин, станична Стрийської станиці Пласту, сестра Марта – Марія, Ірина Суховерська, методист відділу освіти, Зиновія Ханас, заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею Верховина, зробила екскурсію в історію заснування музею-садиби Степана Бандери. Учні шкіл нашого міста виступили з доповідями. Лани передмістя Стрия, звідки походить бандерівський рід, родовід Степана Бандери, сестри і брати Степана Бандери, гартування юнацького духу Степана Бандери у Пласті, Степан Бандера – член українського національного підпілля, життєвий шлях Степана Бандери – приклад жертовності і героїзму. Завершилася конференція дискусією «Степан Бандера – символ визвольної боротьби чи контроверсійна постать в історії». В ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з підсумками подій тижня, що минає. Він цього разу був надзвичайно насиченим. 22 травня в Стрию пройшли заходи до 100-річчя від дня трагічної загибелі отця Остапа Нежанківського за участі солістів та мистецьких колективів Стрия і Львова. Відбулася заупокійна служба Божа за отцем Остапом Нежанківським в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці Стрия, панахида на могилі отця Нежанківського, презентація відреставрованого фортепіано родини Нежанківських в Народному домі міста Стрия в світлиці Союзу Українок, вечір пам'яті до 100-річчя від дня трагічної загибелі отця Остапа Нежанківського. Детальнішу розповідь про ці події та інтерв'ю з представником з родини Нежанківських, який побував на презентації Ігорем Чумою та його дружиною, які приїхали на ці заходи з-за кордону і які, до речі, спонсорували реставрацію фортепіано, слухайте в одній з наших наступних радіопередач. Як і про літературно-мистецький вечір, недоспівана пісня Володимира Івасюка до 40-річчя від дня його трагічної загибелі, який відбувся у міському будинку працівників освіти, а також про тиждень музеїв, зокрема про унікальний захід «Ніч у музеї. Божественні откровення середньовіччя», а також радіонарис до Дня слов'янської писемності і культури «Людське безсмертя з роду в рід», що за браком часу сьогодні звучатимуть в наших наступних радіопередачах. А сьогодні, на жаль, наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми завершуємо наш інформаційно-аналітичний випуск про цей неймовірно насичений тиждень і бажаємо вам приємних вихідних в колі близьких і друзів. З вами були радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів і оптимізму!